можуть бути збудуванням. Перше, що би я тут відзначив, що часто обіцяні Богом благословіння не є подарунком в гарній упаковці, на тарілочці, ось набери. Але вони передбачають великі зусилля самої людини, щоб чогось досягти або кимось стати, потрібно добре попрацювати. Нам всім подобається Боже Слово до нас, яке каже, і я благословлю тебе. Правда, подобається? Але це не означає, що ми будемо лежати вдома на дивані чи десь робити свої повсякденні справи, і раптом небо відкриється, і Бог спустить нам з неба якийсь святковий набір благословінь. Коли Бог каже, я благословлю тебе, коли Бог каже, я поведу тебе, коли Бог каже, і я застосую тебе, і багато чого іншого, коли Бог обіцяє, часто це не є просто так, вже зараз на і бери, легенько. Потрібно докласти зусиль. І євреї прийшли до землі обітованої. В порівнянні Єгипет і Ханаан, брати і сестри, це абсолютно різні речі. Єгипет, по-перше, рабство. По-друге, вбивають всіх новонароджених хлопців. По-друге, це важка праця. По-третє, ну і там можна цілий набір перераховувати. А Ханаан – це обіцяна Богом земля. Це свобода, це духовні і матеріальні благословення. Це несоїзмірімі речі, да? І євреї, приходячи, і залишилося ще чуть-чуть, оце благословення вже перед ними, вони вже його бачать, вже розвідники зайшли всередину, подивилися, і остався останній крок, і вони кажуть, ні, нічого не буде. І вони кажуть, краще би нам назад в Єгипет. Але знаєте, що мотивує тебе найкраще? Коли ти десь дивишся вперед і дивишся, що важко, але оглядаєшся назад і бачиш позаду ще важче. В цьому році і літом я мав можливість, в нас там в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині проводили такий молодіжний екстрім-табір. Таке поєднання біблійних уроків, біблійного навчання і відпочинку на природі, коли наймали спеціальних інструкторів і для молоді створили такі умови там на скелю лізти, зі скелі спускатися, через річку переправлятися. І це так, знаєте, гарно можна добратися, достукатися до підлітків. Ну і коли я служив там біблійними уроками, то керівник молоді підбив мене попробувати зі скелі, на скелю. І я погодився, друзі. І зі скелі я ще спустився, знаєте. А от коли я почав видиратися на скелю зі усім спорядженням, страховками, половину я подолав, а друга половина мені не піддається. Я і так пробую, і так пробую, і так, і не піддається. І я так стою там посередині, там такий виступ тої скелі, вона висотою десь як в п'ятиповерховий будинок, і в мене таке, знаєте, відчуття, чого ти сюди поліз? Таке закономірне, нормальне відчуття, знаєте. Це ж не обов'язковий момент програми. Ти приїхав біблійні уроки викладати, хай молодь лазить по цих скелях. Знаєте, і я стою і розумію, що я не можу далі вилізти. Але коли я подивився назад, я думаю, треба спуститися назад. Але коли я глянув донизу, то я зрозумів, що я на низ не полізу. Що любою ціною я полізу наверх. І після такої порції мотивації я видерся наверх, друзі. Я виліз на ту скелю, слава Богу. Зробив для себе свої відповідні висновки в різних сферах мого життя. Але коли ти дивишся вперед і тобі важко, то часто глянувши назад, тобі стає ще ясніше, що тільки вперед. Євреї так, знаєте, якось легко говорили про те, щоб вернутися в Єгипет. Але що в Єгипті? Єгипет зруйнований, по-перше, після 10 кар Божих. Єгипет скрегоче зубами на євреїв, бо Єгипет пережив під час виведення євреїв серйозний провал для своєї країни. Єгипетське військо потонуло в морі, і тільки би вони побачили хоч одного єврея, мені здається, вони б його, як ми кажемо, голими руками розривали би після того всього, що Єгипет пережив. Євреї не хочуть навіть усвідомити, що їх чекає в Єгипті, що в Єгипет нема повернення абсолютно ніякого. Але до благословіння тільки один крок, і людина здається. Тому, брати і сестри, часто, коли Бог каже, я тебе благословлю, це благословіння треба взяти зусиллями. Це благословіння потребує нашої справи. Нам треба зробити якийсь один ще крок, часто нелегкий, але коли Бог нас привів до цього місця, то й Бог знає, як Він дасть нам це. Головне, щоб ми не включили задню передачу. Ще один важливий принцип, їх декілька, і я закінчую, ми будемо молитися. Більшості людей властиво боятися, лінуватися і нарікати. Більшість людей, вона вибирає нічого не робити, більшість людей вибирає нарікати, більшість людей вибирає боятися і сумніватися. І коли ми дивимося, знаєте, як сьогодні наша країна, Україна проходить цей процес, то
наше суспільство розділилося на декілька груп. Є частина людей, які закачують рукави, як ми кажемо, і роблять якусь справу, щоб наша країна дійсно встала, вилізла з ями. А якась частина людей каже, о, а ми думали, а ми вважали, а що помінялось? І ти кажеш, ну та чекай, це ж не так просто робиться, це ж не за рік і не за два. Та, всі однакові, все не таке, тому що люди покладають надію на людей. Люди думають, що прийде нове ім'я, нове прізвище, прийде якийсь новий президент і вирішить усіх справи і проблеми. І коли ти кажеш, ну але ти готовий елементарно в повсякденному житті мінятися, сміття кидати в смітник, машину паркувати там, де треба, не давати 100 гривень інспектору, коли ти порушив правила. Ти готовий мінятися? А та чо? А що я? Та хай там, та президента, Верховна Рада. І багато людей не хочуть напрягтися, щоб для себе своє життя привести в порядок. Коли приходить людина в церкву, покаялася, отримала від Бога прощення, і вона дивиться, що перед нею християнський шлях, що їй треба своє життя привести в порядок, де Біблія каже, не чини перелюбу, не вбивай, не кради, і багато чого іншого. Вона каже, я трошки по-іншому собі цю справу представляв. А чого це стільки треба попрацювати? Бог же ж мене любить таким, як є, да, брати і сестри? Бог любить і приймає таким, як є, але Бог хоче, щоб ти став такий, як треба. І людина приходить до якогось моменту і каже, оу, це мені не під силу. Я був в світі, в мене все було добре, друзі, гроші, робота, я прийшов в церкву, в мене почались проблеми. Але до того благословіння лишається один крок, і Бог каже, зроби цей крок, візьми, доклади зусилля, і все буде. Переважна більшість людей не хоче цього зробити. І євреї це в пустині продемонстрували. Наступний принцип, який ми бачимо, що коли сам Бог тобі довіряє справу, то не зупинись ні перед велетнем, ні перед зневіреним натовпом, бо позаду якраз дійсно пустиня і Єгипет. Коли ми чітко розуміємо, що до цього місця нас привів Господь і лишається ще трохи, а тут велетень, а тут проблема, а тут не видно, як це вирішувати, а тут не ясно, як це робити, то Бог тебе веде, просто довірся Господу. І ви вже чули таку справу і новину, що ми в Хмельницькому розпочали в цьому році християнську школу. Наша церква нова, молода, ще не чисельна, 67 членів церкви ми маємо, але в нас є в церкві одна сім'я, чоловік, дружина, які вже будучи бізнесменами, які побудували свій бізнес, кондитерську фабрику вони мають і декілька ресторанів. Вони покаялися і Бог зцілив від раку нашу сестру Іру. І потім покаявся її чоловік, знаєте, і вони дієві люди, це люди справи, вони прийшли до Господа. А їхній брат з дружиною в Криму вже раніше почали християнську школу, і вони все були натхнені цією ідеєю, і не доходили ні руки, ні гроші. І коли в 2014 році наша сестра Іра каже, в цьому році треба починати. І ми розуміємо, брати і сестри, що в 2014 році в Україні починати школу – це просто нереально. Ні по грошах, ні по чому, це нереально. Але отак, крок за кроком, ми розпочали цю роботу і, зустрівшись з різними труднощами, випробуваннями на рівні влади, на рівні людей, які хотіли нам приписати міжконфесійну ворожнечу, що ця школа покладе міжконфесійне непорозуміння, якраз священник Антоній, який бував у вас недавно, він зі своєї сторони включився правильно, щоб за нас замовити слово і сказати, ми не маємо нічого проти, п'ятидесятники роблять добру справу, хай роблять. І коли ми, знаєте, почали цю роботу, то ще в травні місяці ми не мали приміщення навіть. В кінці травня ми отримали приміщення в жахливому стані, але 1 вересня ми зайшли з першим, другим класом із підготовчою групою в навчальний процес. 27 серпня лише отримавши ліцензію. Все отак, знаєте, буквально на ранок треба 30 тисяч гривень, на ранок треба 100 тисяч гривень, ввечері ще немає, ввечері ще нічого не ясно. На ранок треба дати вже які вчителі, з якими дипломами, щоб наша ліцензія рухалася далі, а ще нічого не ясно. До 12 ранку треба подати інформацію, а з 9 ранку ще співбесіди з вчителями проводяться. Знаєте, і ми бачили, як завжди в останню хвилину Бог робив свою роботу. В останню хвилину. І ти розумієш, що по-людськи, по математиці 10 більше, ніж 2. І 2 не більше, ніж 10. Але коли ти йдеш з Господом, ти бачиш, що всяка стіна валиться, всякий велетень відступає в сторону. Коли ти стоїш, в твоєму житті прийшла якась проблема, і тобі лишився один крок, по-людськи ти розумієш, що це нереально. Ти молишся за свого чоловіка, за свого сина, за свою доньку, за когось своєї родини, і ти кажеш, я 10 років молюся, і я розумію, що це нереально.
А Бог каже, тобі лишилося зовсім трошки. В нашій церкві була сестра, чоловік, який відійшов, почав пити, дебоширити, бити її дітей, і вона роками молилася за нього в церкві. Вона вставала кожен раз в неділю і казала, помоліться за мого чоловіка. І так, може, років 13, знаєте. Хтось, для когось це вже війшло в звичку, хтось щиро її підтримував, а хтось думав, та для нього це вже нереально. І так понад 13 років вона молилася за нього, і церква молилася, і він покаявся. Слава Богу, брати і сестри. І оцей велетень, який був справжньою проблемою для їхньої сім'ї, він впав перед Богом, тому що молитва має силу. Коли ти людськими ресурсами не знаєш, як вирішити, а Бог каже, тримайся мене, і ти зможеш це пройти. І коли ми дивимося, що справа, коли сам Бог тобі доручає справу, не зупиняйся перед велетнем. Велетень для Бога нічого не означає. Голіаф впав перед Давидом. Так филистимляни надіялися на нього, так він сам на себе надіявся, знаєте. І прийшов юнак Давид, і велетень впав, тому що це була Божа ідея. І ще, що ми бачимо, друзі, що коли справа від Бога, то навіть два, які послушні Богу, будуть вартніші і крепші, ніж 10, які Бога не знають, або Богу непослушні. І, власне, звідси ми бачимо весь цей принцип, як він працює. І коли ми подивимося на невеличку команду учнів Ісуса Христа, вони перевернули світ з ніг на голову в хорошому смислі цього слова. Прийшов Христос і каже, ви отримайте силу Святого Духа, станьте мені свідками в Єрусалимі, в Іудеї, Самарії, аж до краю землі. І сьогодні, брати і сестри, понад майже 2000 років пройшло, ще не пройшло, майже 2000 років від того моменту, коли Христос вознісся, а учні взялися до роботи, і ми з вами маємо слово про Христа. 2000 років хтось бере, переймає естафету і проповідує слово. Слава Богу, брати і сестри. Скільки разів церкву гнали, скільки християн посадили в тюрми, скільки християн вбили за віру в Господа, скільки християн отримали труднощі в своєму житті, але вони не зупинилися перед велетнем. І до нас сьогодні слово прийшло. Скільки людей вимолили своїх дітей чи своїх чоловіків, скільки людей побудували доми молитви, скільки людей почали нові церкви, розпочали місіонерську справу там, де ніхто не розраховував, скільки людей, які трималися за Господа, але були в меншості, в абсолютній меншості, і змогли просунути справу, зрушити якийсь проект і добитися. І коли всі дивилися, казали, ти, мабуть, не сповна розуму, коли ти за це берешся. І ти кажеш, може й да, ну з Господом я це пройду. І через 5 років хтось дивився на тебе і каже, а все-таки він був правий. Коли ти тримаєшся Господа, 2 буде більше, ніж 10. І з чим ти зустрівся сьогодні в своєму житті, і що ти проходиш? В числі кого ти являєшся, брате, сестро? Ти в 10 чи ти в 2? Ти серед тих, хто нарікає, каже, нічого не буде, пора в Єгипет, чи ти серед тих 2, які кажуть, да, проблема велика, але Бог мене проведе? І ми зараз приходимо в молитві до Господа, якщо ти сьогодні десь в своєму житті проходиш такі ситуації, коли ти став перед велетнем, то просто повір, що з Богом це реально, і повір, що назад дороги нема. Повір, що навіть якщо ти в меншості, але то з тобою Бог, то ти зможеш цю справу вирішити. І ти зможеш досягти результату. І цей велетень впаде, і ця земля буде твоєю. Це благословіння Бог дасть тобі в руки. Доклади оцей останній крок, оце останнє зусилля, бо ти 2, хто з Господом. Слава Богу, брати і сестри. І я роздумую, яке велике благословіння, коли у нас є Бог, коли у нас є церква. Це велике благословіння. Коли ми не самі з нашими труднощами, коли ми не самі проходимо випробування, коли є ті, хто готові нас підтримати. І навіть якщо з 12 тільки 2 нас підтримає, то 2 – це більше, ніж 10, коли ти з Богом. Давайте ми помолимося про це. Амінь. Господи, ми славимо Тебе сьогодні в цей прекрасний день, що ми Твої діти в Твоєму домі, Господь, що ми маємо величезні благословення в Тобі, Господи. І на Голгофському хресті Ти змінив наш статус, Господи. Ти забрав нас з єгипетського рабства гріха, Господь, і дав нам обіцяний край, Ти дав нам, Господь, очікування на небеса, на вічність з Тобою, Господь. І ми в цій дорозі, Господь, ми на шляху, щоб осісти цю землю, Господь, нове небо і нову землю, Господь, і оселі, які Ти приготував для нас. Дай нам не зупинитися на життєвому нашому шляху, Господи. Дай нам не повернути
повернутися в цей Єгипет, Господь. Дай нам не повернутися і не злякатися ніякого велетня, Господь, в нашому житті. Диявол дуже проти, щоб ми рухалися з Тобою і за Тобою. Диявол проти, щоб ми, Господи, були сильною церквою. Диявол проти, щоб ми, Господи, робили ті справи, які Ти нам доручаєш. Але ми з Тобою, Господь, і Ти є з нами. Коли ми тримаємося Тебе, Господи, ми будемо два більше, ніж 10. Господь, всякий, хто покладає свою надію на Тебе, він зможе пройти більше, зробити більше, Господь, подолати більше. І ми, довіряючись Тобі сьогодні, кажемо, Господи, Ти бачиш життя кожного з нас, і кожен з нас зустрічається часом з якимись труднощами в своєму житті. І по-людськи ми розуміємо, що це неможливо, що ми не пройдемо, що ми не зможемо, що ми не подолаємо, Боже, але з Тобою, Господь, ми можемо зробити це. І ми скажемо, Господь, співзвучно з Павлом, я все зможу в підкріпляючому мене Ісусі Христі. Слава Тобі, Боже, що Ти не залишаєш нас без надії. Слава Тобі, що Ти, Господи, не відвертаєшся, і Ти чуєш наш голос, Господи, наше бажання, і даєш сили, Господи, для кожного з нас особисто, чи для церкви разом, Господи, щоб робити Твою роботу, Господи. Благослови нас і надалі в цьому, і дай, щоб ми були дієвими людьми, Господи, які рухаються в довірі Тобі і в надії на Тебе, Господь. Хай Тобі буде слава і хвала по віки. Амінь. Що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава. Кожен день віддати славу треба, бо джерелом життя є лише Він тобі. Великий Бог, Творець землі і неба, завжди чекає лиш до Нього. Чекає він тебе і доньку і сина, а ти плукаєш весь у темряві і зрій. Чекає він у ти його дитина, бо він створив тебе давно на землі. За руки і помолімося Христу, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину святу. Нехай зростають вони духом, буди мені святи, та збережи їх від спокус, Ісус, та збережи їх. Спокусь, Ісус, нехай цвітуть сади у наші краї, та всі сповняє джерела жива вода. Дай нам, Господь, Твоїм благословенням, хай Дух Святий сповняє радістю серця. Давайте візьмемось за руки і помолімося Христу, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину святу. Не
хай застануть вони духом, подивні і святі, та збережи їх від спокус, Ісус. Та збережи їх від спокус, Ісус. Слава Богу, улюблені брати та сестри. Маю кілька оголошень, постараюсь зробити їх коротко. Як ви бачили, вже у нас стоїть там великий знак. 20 числа грудня о 4-й годині дня в нашій церкві буде спеціальне служіння, котре ми назвали «O come, let us adore him». Тобто прийдім і поклонімося нашому Господу Христу. Для цього служіння ми запрошуємо вас запросити ваших друзів англомовних. Служіння в основному буде на англійській мові, з перекладом на українську. Запросіть їх, будь ласка. При виході стоїть на чорному стенді, стоять запрошення. Будь ласка, не беріть лишнього. Візьміть стільки, скільки ви можете запросити цих друзів. Ми зробили 100 з них, але я думаю, що там лишилося близько 60, тому що ми деякі залишили на вчорашньому служінні в молі, котре ми мали з нашим оркестром. Отже, 20 числа. Будь ласка, запросіть своїх друзів на 4-ту годину і приходьте самі в святковому настрої. Ми будемо колядувати і прославляти прихід Господа Ісуса Христа. Він цього достойний. Наступне. У всьому світі відома українська гостинність. Будь ласка, сестри, прохання до вас. Принесіть, будь ласка, на цей день щось солодке, яке ви будете пекти на свято 20-го числа, щоб ми могли пригостити, почастувати тих людей, які прийдуть. Ми будемо мати після зібрання певний час в підвалі, щоб порозумітися, поспілкуватися, мати добрий час усім нам з нашими гостями. Сюрприз для оркестру. Всі батьки обов'язково залишіться, які діти діти, котрих займаються в оркестрі. Будь ласка, всі батьки залишіться на кілька буквально хвилин. Ми маємо для вас прекрасний сюрприз, який привіз нам брат Сашко з України. О 4-й годині сьогодні в церкві в Castle Creek буде служіння двох хорів на англійській мові, з Whitney Point і з Castle Creek. Це друга церква по дорозі на вихід на Syracuse. Не ця маленька на розі, а наступна. Пастор Колінз запрошував нас усіх, хто має можливість, хто хоче, хто любить хор, служіння хору, прийти там, побути разом о 4-й годині дня. І я думаю, що це все. Отже, перебуваємо в святковому, радісному, передріздвяному настрою і будемо дякувати Господеві за все. Андрій? Наступну суботу ми будемо мати знов служіння в молі в 11-й годині до 12-ї. Будь ласка, приводьте дітей сюди на 9-ту годину і навіть скоріше, тому що нам трошки не вистачило часу вчора для цього. Дякую вам усі, Господніх благословінь. У мене теж є ще оголошення. Якщо ви, я думаю, всі знаєте, що ми будемо їхати в Кенію в січні. Будемо 2 січня їхати на 3 тижні в Кенію. Нас їде 7 людей, бачите фотографії. І ми просимо вашої підтримки, вашого супорт, щоб ви молилися за нас і щоб ви нас підтримали фінансово. Ми взяли для нашої поїздки цього разу вірш з дії апостолів, що ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас і станете моїми свідками аж до краю землі. І нам потрібно підтримки молитовної, щоб Бог дав нам цю силу, щоб ми, коли поїдемо на край землі, дуже далеко від нас в Африку, щоб ми були наповнені силою, щоб Бог нас там благословив, щоб ми молилися за охорону, щоб Бог нас зберіг, бо то є країна не така безпечна, як Америка. Нам дуже потрібна молитовна підтримка. А так само нам потрібна фінансова підтримка. Нам дуже потрібна фінансова підтримка. Цього року, можна сказати, як ніколи, нам потрібні фінанси, щоб там робити служіння. Ми вже купили свої білети, ми маємо там свої гроші, скажімо, на проживання, де що нам допомагає церква, як ви знаєте, у нас все є, для місіонерів дають $300, то ми маємо ті фінанси, але саме на роботу там для тих сиріт дітей, для того, щоб провести декілька евангелізацій медичних клінік,
у нас грошей трошки, я би сказав, не вистачає. То ми дуже просимо підтримати нас фінансово. Ми сьогодні приготували наші дівчата, дуже дякуємо вам, хто принесли кукіс, напекли. Такі ми маємо bake sale, ми маємо там при виході, в нас буде стояти Елекс і Гебі. З нашої церкви, ви бачите, їде троє людей. Це я їду, Елекс і Гебі. Вони там будуть стояти, будуть пропонувати вам ці кукіс. Ціни в нас на кукіс нема. Просто наскільки ваше серце дозволяє, пожертвуйте. Якщо у вас немає грошей, можете взяти, потім принести. Ми вас благословляємо. Хай Бог благословить. Просимо, підтримуйте нас. За все дякуємо. Слава Богу. Так, наше зібрання закінчене, остання наша молитва. Ми будемо приносити ці всі нужди, які є вже в записках. В нас сьогодні будемо молитися, щоб Господь благословив нас і на вечірнє служіння, яке буде на 5-ту годину. Ми хотіли усіх попросити батьків, які привозите дітей сюди протягом тижня. Пам'ятайте, що зараз дуже таке, я б сказав, як кажуть американці, busy time, і в нас тут є і оркестр займається, і хор –